Зробив зачіску, наблизив перемогу. 13-річна дніпрянка Карина плете коси, а зароблені гроші передає на допомогу захисникам. Міні-перукарню обладнала прямо в себе в кімнаті. У графік на зачіски щоденно додаються нові бажаючі. За процесом створення краси спостерігала і наша знімальна група. Зосереджено та старанно чаклує над волоссям 13-річна Карина. Плести коси – то її улюблене хобі, каже дівчина. Може це робити хоч і заплющеними очима, адже весь процес створення зачіски вивчила. Спочатку потрібно взяти нитку, потім розділити прядку і отак от зафіксувати її. Все волосся я ділю на декілька частин, щоб було легше заплітати і щоб воно не путалося. В арсеналі дівчини дві зачіски, які користуються найбільшим попитом – афрокоси та колосок. Аби створити їх, потрібно запастися посидючістю, терпінням та вільним часом. Адже в середньому на одну зачіску майже 2 години. Я одну маленьку ось таку косичку плету приблизно 3 хвилини, а велику косичку, колосок, десь приблизно 7 хвилин. Часу потрібно немало, інколи від процесу терпнуть руки та спина. Однак думка про те, що це не лише хобі, але й добра справа, надає сил. Своїми зачісками дівчина наближає нашу перемогу, адже робить їх за символічну плату. Маленька афрокоса – 10 гривень, велика – 20. Усі гроші школярка передає на допомогу армії. Після такої новини черга до домашньої перекарки Карини збільшилася. Я дуже давно хотіла цю зачіску та роблю її вперше. Коли Карина написала мені, що вона заробляє на допомогу Україні, то мене ще більше надихнула на це. Дівчина каже, вчилася плести самотужки, а тренувалася на рідних. Під талановиту руку юної перукарки потрапляли і сестри, і матуся. Бажання Карини допомогти армії тим, чим добре вміє, підтримали усі. Підтримую свою дитину і буду підтримувати далі. Якщо навіть це буде друга справа, то будемо теж допомагати, щоб в неї було бажання надалі допомагати нашій державі. І я вважаю, взагалі це правильно, що навіть діти допомагають нашій Україні, бо вони наше майбутнє. Не тільки підтримують на словах. Відтак матуся долучається до плетіння кіз. Коли велика завантаженість чи коли на порозі вже інша клієнтка, я також долучаюсь до плетіння коси і ми працюємо 4 роки. Поки Карина займається перукарством, у її думках вже народився новий план допомоги армії. Дуже скоро сезон косичок вже закінчиться і я планую далі в'язати м'які іграшки і потім їх продавати. І ще я планую відкрити магазин резинок, заколок, ободочків і все для волосся. Своїми роботами дівчина ділиться в соцмережах. Там і веде запис на коси. Тож, якщо ви хочете отримати гарну зачіску та приєднатися до збору коштів для наших воїнів, пишіть у приватні повідомлення Карині. Дар'я Пшениш, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.